це місцеві вибори, а не національні вибори. Тому від цих виборів я чекаю ремонту доріг, ремонту шкіл, ремонту лікарень і правильного використання місцевого бюджету, так як ми передали мільярдні ресурси на місцевий рівень. І не більше. Ми проводили колегію Міністерства внутрішніх справ разом з громадськими організаціями, в тому числі громадською організацією «Опора», з тією метою, щоб налагодити серйозну співпрацю по уникненню фальсифікацій. Саме основна проблема, яка зараз буде, це підрахунок голосів. Я, до речі, подивився бюлетень, я чому так доволі довго був в кабінці, я уважно вивчав бюлетень. І у мене склалось таке враження, що начебто ми голосували за відкриті списки, а в результаті все-таки партійна приналежність превалює над персоналією, яка йде від цієї партії. Тому зараз основне – це підведення результатів голосування і те, щоб ці вибори були такі самі чесні і прозорі, як були вибори президента України і парламенту в минулому році. Уряд зобов'язаний забезпечити фінансування для виборчої кампанії, що ми зробили, і Міністерство внутрішніх справ зобов'язано забезпечити порядок, що ми також зробили. Тому зараз дуже важливо те, щоб це голосування пройшло спокійно. І саме основне, закон був кардинально і радикально змінений. Це вперше в історії України ми голосуємо за таким законом. І підведення підсумків голосування за новим законом потребує як фаховості від членів виборчої комісії, так і чесності і прозорості, і жорсткого контролю від спостерігачів і від членів виборчих комісій.